Сьогодні хочемо розказати вам, знову ж таки, про євро. Чому? Тому що тема така дуже важлива, вже менше, ніж 500 днів залишилось до цієї важливої події. І, як мені стало відомо, Ксаші стало відомо, триває неофіційний конкурс талісманів до Євро-2012. Талісмани офіційні, ви знаєте, це Славко і Славик. А є ще ж неофіційні, ну, наприклад, ці котики Малковича або Зозулиця. Зозулиця, я вам коротко дуже розповім, це такий трипільський свисточок, який пропонують приносити на матч, на стадіони, аби підтримувати гравців. У нас є коротка інформація, відео, ілюстрація про Зозулиця, а потім поспілкуємося. І про те, хто його створює. Це сувенірний подарочний варіант, символ трипольської культури. А є ще ось такий от маленький, це теж Зозулиця. Вона, якщо бачите, менше навіть, ніж зажигалка, раз в 5 менше, ніж мобільний телефон. Абсолютно не опасна, абсолютно не травматична, дуже спокійно може висіти на груді і у туриста, і у болельщика. Ну і таким образом являтися навіть, мабуть, яким-то флешмобом, який буде показувати о тому, що чоловік на груді, у которого висит маленькая зазуличка, принимает нашу историю, принимает нашу культуру. Если помните, вувузела сделана из пластика, наша зазулица, мы ее называем бессмертной, она сделана из глины. Даже если она упадет и разобьется, ее можно растолочь, добавить немножко воды и сделать абсолютно новую, то есть она бессмертная. Сейчас я попробую показать, как работают обе. Телебачення. Знаєте, але з цим глеком ніхто на стадіон приходити не буде, бо уявіть собі, а раптом гра не пішла. Це сувенір. Ну як, на ньому можна грати? Можна грати, але не на стадіоні. А ось таку річ можна взяти на стадіон. У нас є добрі люди, які вже протестували за Зозулицю, ми вам хочемо їх показати. Ого. Я виграв. Так, ти програла. Давайте подивимося, як люди так само вже спробували ці зазулиці, а потім вже і ми над ними трошечки почаклуємо. Фантастика. Чесно кажучи, я коли на такі штуки дивлюся, я розумію, що є абсолютно справжні речі в Україні. Ну от воно живе, глина жива і форма така наша українська. Ви подивіться, така файна собі. Ех! Музыкант. Я вам скажу, что очень хороший инструмент. Я бы хотел, чтобы мы показали это на Евро-12. Там было символом для того, чтобы это как раз музыкальный инструмент чисто украинский. Это был мой первый опыт. На самом деле очень интересная, очень красочная и эмоциональная вещь, потому что только глядя на нее уже приблизно так, да? Головне, що видає звук, да, і щоб це заводило футболістів, от враження, які потрібні, щоб були на стадіоні. Враження яких, я навіть не знаю, як на ній грати. Якщо я побачу людину, яка вміє грати на цьому, то він молодець. Я попробую, в мене нічого не вийшло. Виходить отаке ж. Я, в принципі, і без цієї штучки можу так робити. Але, на мою думку, інструмент дуже теплий, бо глина, земля – це те, що нас всіх об'єднує в Європі. І я думаю, що наша відповідь африканським цим трубам буде кльова, шикарна. Головне, щоб вона не билася і щоб не були гострі краї, бо заборонена Служба безпеки. Він теплий, тому що його вже в руках замазали. Ну, зараз я маю включити трошечки притулу. Василь Кардаш не просто футболіст, як написали, це колишній тренер ФК «Маестро», і зараз він один з тренерів, здається, дублю «Динамо», якщо я не помиляюсь. Ну, і взагалі-то заслужений футболіст України, гравець збірної України і «Динамо Київ». Коротше, давайте нормально. А ми зараз про Зозулицю говоримо, бачите? От, до речі, ця Зозулиця, вона дійсно мала місце в історії України.
терапійській культурі її віддавали діткам для тих, хто хворів астмою. І не тільки діткам, а й дорослим. Тобто дихальні вправи на основі справжньої глини, а ще відганяла зозулиця злих духів, що також дуже важливо. Клас, да? Я ж на запілці грав 3 роки. Ти що, мала? 044-501-9901. Якщо ви хочете малюсіньку зозулечку. Клас. Дивіться, ну, взагалі ти вже сказав, що на шиї вішали злі духи. Про любов? Тобі? Ти що співаю? А є ще одна. Про притулі, дивись пісню. Та, ти співай. Притула, повертайся далі. Твоє місце порожнє без тебе. Ми тебе око полікуємо, поцілуємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Анастасія. Настя, вибачте, будь ласка, я просто відкрила приховані таланти своєму колезі. Та я сам в шоці, мала. Настенька, давайте так, дивіться, в нас є тут такі три сувенірні зазулиці, які так можна вішати на шиї, відганяти злих духів. От, одну поцілував Саша. Одну хочете зазулицю з поцілунком Саші Педана? Хочу. Так. Ну, тоді давайте придумайте кричалку до Євро-2012, тому що зараз триває конкурс кричалок. А Саша Педан і Сергій Притула, вони є друзями Євро і членами журі цього конкурсу. От уявіть собі, що ви на стадіоні і вам треба крикнути, аби наша команда все ж таки перемогла. Так, що завести, завести наших футболістів. Угу. Кричіть. Та щось простеньке. Можете одним словом, тільки не трьома буквами. Ти чого лякаєш дитину? Україна, вперед! Так. Молодець, кажу там. О, решта всі назад. Все, зазулиться, твоя зазулиця. Ось така красива, маленька, будеш такого... Слухай ще раз. Ти в школі вчишся? Да. Прийдеш такого і раптово так... Саша! От, прийдеш, скажеш, вибачте, будь ласка, мені Олександр Педан дозволив, от, і ви не маєте права мене зупиняти. І так всі 6 уроків. Ну, взагалі-то повісиш собі на шию, буде такий талісманчик, будеш готова вже до Євро-2020. Дякую велике. І я тобі.